Ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І до подій, якими живе місто та область. У центрі надання адміністративних послуг відбулося екстрене засідання Координаційної ради громадського бюджету міста Миколаєва. Приводом для цього стала інформація місцевого активіста про спробу дискредитації та впливу на процес відкритого голосування. Роман Байроздян – громадський діяч. Вчора, 9 лютого, чоловік прийшов до центру надання адміністративних послуг, аби проголосувати за один з проєктів громадського бюджету. Розповідає, саме там став свідком того, як депутат міськради Олег Солтис просив у адміністратора 500 бюлетенів. З другом ми заповняли анкету і підійшов депутат Солтис к точці прийому видачі анкет і попросив 500 экземпляров анкет. Я не знаю, не читал до этого нормативов по поводу конкурса, но мне показалось, что это не совсем нормально брать и дистанционно их где-то заполнять. Вот, поэтому так получилось, что я зафиксировал этот разговор. Вот, и публиковал его. Люди заполнят, это я даже посмотрю. Навіщо депутату знадобилася така кількість бланків? Ми запитали про це самого Олега Солтиса. Чоловік розповідає, вирішив спростити процес голосування. Люди попросили під'їхати, взяти, щоб не толпитися та в очі. Я під'їхав, взяв, роздав. Ну, який може бути процес нарушення? Люди вдома самі заповнять, щоб не стояти, не толпитися в общій очереді там. І прийдуть зі своїми паспортами, самі здадуть. Який тут процес нарушення? Об'ясніть мені. А хто саме звернувся до вас за допомогою? Жители города Николаева. Они пришли, простояли час. У них этот, там очередь была 5 или 7 человек. Они не достоялися, развернулися, ушли. Члени Координаційної ради громадського бюджету на цю інформацію зреагували швидко. Зібралися, щоб обговорити, наскільки прозора система голосування та чи можна підробити результати. Мені складно коментувати, зачем могло понадобиться кому-то 500 бюлетенів. В принципе, еще раз повторюсь, бюллетени в свободном доступе, можно зайти на сайт общественного бюджета, распечатать любое необходимое количество бюллетеней. Вот. Важно то, что голосует один человек, один паспорт, и при голосовании вот, физически здесь, в Центре предоставления административных услуг, бюллетень обязательно визируется ответственным сотрудником. Затем, когда я вижу, что все правильно в бюллетене, я ставлю свою подпись. Я пишу свою фамилию, я пишу дату и пишу время. Я смотрю вот здесь на компьютере, ну, вплоть до минуты, и записываю вот сюда. Когда я это записала, если у меня есть свободное время, я тут же вношу в базу. Також директор департаменту надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв запевнив, підробити підпис адміністратора, який реєструє бюлетені, неможливо. Это невозможно, потому что придется тройной контроль. Помимо того, что сам сотрудник СНА поставит свою подпись, помимо этого он заносит эту же информацию в своей рукой в письменном виде в журнал очередности. Помимо этого он заполняет электронную таблицу, которую сразу же синхронизирует. Тож хвилюватися немає, про що запевняють члени Координаційної ради. Найближчим часом планують розглянути можливість встановлення відеокамер з онлайн-трансляцією, щоб зробити процес голосування більш відкритим. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Варту в зоні АТО несуть не лише люди. Чимало на сході – чотирилапих захисників. Серед таких – морпіг Рокзі, ротвейлер бійця Миколаївської 36-ї бригади. Собака пережила дві ротації і навіть врятувала життя військовослужбовцю. Подробиці у наступному сюжеті. Перша до зони бойових дій Роксі ще цуценям потрапила в минулому році. Господар ротвейлера Ярослав – боєць 36-ї бригади морської піхоти. Коли йшов на фронт, взяв вірного друга із собою. Відтоді вона улюблениця всієї бригади. Роксі – це нашого, так сказати, товариша бойового. В тому году його ранила якраз з колечками АС-17. Вот. Ну, вот выжила, нормально бегает, сейчас тоже не боится, реагирует на выстрелы, предупреждает, когда у нас там начинается обстрел. Вот, в общем, умная собака. Під час другої ротації Роксі вдалося врятувати життя бійця бригади від кулі снайпера. Напротив наших сусідів, які працюють проти нас, вот, почала лаяти сильно. Вот. Ну, і, звісно, родний почав, короче, її звати. Вона пригнула в польоті, виходить, на нього, і повалила його, і якраз таки їй пролетіла пуля. Військовослужбовці кажуть, окупанти не дрімають, постійно змінюють тактику ведення бою. Нещодавно у ворога відбулася ротація, тож зараз не зайва будь-яка підмога. Фракція наглим образом провоцирує, як він любить це робити.
Вот. Ведет беспорядочную стрельбу по нашим позициям. Пытается скрыть нашу оборону, нашу систему огня. В принципе, поведение противника мы знаем. Противника тоже достаточно давно знаем. Конечно, недооценивать его нельзя, но, в принципе, мы предостерігаємося і просчитуємо його наперед. Зараз Роксі з господарем несе варту під Широкіним і залишатиметься там, допоки не відбудеться чергова ротація військ. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.